У соціальних мережах нещодавно з'явилася інформація про незаконне полювання у прикордонні на території Ужанського національного парку, яке начебто призвело до загибелі дикої тварини, ведмедиці та можливу причетність до цього співробітників Державної прикордонної служби України. Вона була поширена на сторінці Ужанського національного природного парку. Відмітимо, що ця інформація, яка була викладена представником Ужанського національного парку, не відповідає дійсності та має компрометуючий характер. Деталі подій, що мали місце того дня, розповіли під час брифінгу. На початку квітня прикордонний наряд здійснив охорону державного кордону по тилових підступах на ділянці відділення інспекторів прикордонної служби Княгиня. Прикордонним нарядом було виявлено дику тварину на певній відстані, і наряд, як то кажуть, думав, чи жива вона, чи з ознаками життя, чи ні. Наряд підійшов до цієї тварини, він побачив, що даний медвідь знаходиться без ознак життя. Вечором з прибуття з виконання завдань по охороні державного кордону звісно, була здійснена доповідь керівництва підрозділу, після чого керівництво підрозділу ту дану інформацію довела до Кам'яницького лісництва. Тіло ведмедя прикордонники знайшли під час обходу території, запевнив молодший інспектор Василь Кива, який, власне, і присутній також на фото із мертвою твариною. Собака почала сильно гавкати та побігла в тили. Я пішов за нею для вияснення справи, думав, якісь там порушення, порушник може йти. Коли я підійшов, там собака гавкав на лежачого ведмедя, я зразу трошки був в шоці, тому що так несподівано побачить ведмедя. Але я так зрозумів, що він мертвий, тому що на собаку не реагував. Коли я підійшов, за декілька хвилин прийшов другий наряд, який ніс службу в тилах, секрет. Ми підняли його ногу, подивилися, там зразу було одягу, що він смердить, він де-то лежав вже, може, тиждень десь так. Про те, що самця ведмедя було вбито ще до цієї події, йдеться і у висновку експертів. При огляді виявлено залишки трупа самця бурого ведмедя. Задали питання, яким чином, ну ж геніталії, ну просто, ну те, щоб пояснювати. Вік приблизно 15 років. Залишки виявлено 12.03.23 року Ягерською службою користувачів угідь. Вгодованість нижче середньої. Тіло виснажене. З моменту загибелі пройшло вже 7-10 днів. Ознаки вогнепальних поранень відсутні. Після завершення зміни прикордонники здають зброю та набої. Нестачі в набоях не було, запевняють у Держприкордонслужбі, що теж спростовує звинувачення у вбивстві тварини. Як фото потрапило у соціальні мережі, прикордонники кажуть, не знають. Як відомо, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 248 «Незаконне полювання». Справа наразі передана у підслідність військовій прокуратурі. Хочу відмітити, що керівництвом 94-го прикордонного загону буде надано позов до суду на автора, який виклав ту свою публікацію в соцмережі сторінки Facebook.